привіт! Здавалося б, немає нічого простішого, ніж купити миску для свого улюбленця. Багато власників навіть сильно й не заморочуються з цього приводу та використовують звичайні тарілки. Але насправді вибір миски – це такий самий важливий момент, як і вибір корму. Адже від того, з якої миски буде їсти ваш улюбленець, залежить не тільки його комфорт, але й його здоров'я. Отже, розмір миски та її форма. Тут важливо враховувати розмір та анатомічні особливості тварини. Зрозуміло, що немає сенсу для малесенького цуценяти або якого-небудь чихуахуа брати цілий тазик, інакше все закінчиться валянням собаки в мисці. Для великих собак миски, звісно, потрібно брати більшого розміру, в плані не тільки об'єму, а й діаметру. Також існує давня суперечка щодо того, чи потрібні великим породам собак миски на штативі чи підставці. Деякі власники впевнені, що занадто низьке розташування мисок призводить до ковтання зайвого повітря. Насправді вчені проводили численні дослідження з цього приводу і дійшли висновку, що різниці між розташуванням мисок для собаки в плані здоров'я майже немає. Тому тут обирайте на власний розсуд. Подобаються вам миски на штативі? Вам здається, що собаці так зручніше? Окей. Тут зауважу, що використовуючи миски на штативі, ви можете регулювати їхню висоту так, щоб собаці було зручно. Йдемо далі. Собакам і котам з плескатою мордою буде незручно їсти та пити з глибоких мисок. Тому варто вибрати максимально плоску та широку миску з низькими бортиками. Або взяти, наприклад, породи собак з вушками, що висять, тих самих спанієлів. Щоб вуха не потрапляли в їжу чи воду, краще навпаки вибрати вузькі миски, що розширюються донизу, тобто мають конусоподібну форму. У такий спосіб морда собаки буде в мисці, а вуха ззовні. Що стосується матеріалу посуду, то найкращий варіант – це кераміка або нержавіюча сталь. Вони легко миються та не вбирають запахи. Керамічні миски ще й досить важкі, тому тварина навряд чи зможе перевернути такий посуд. А ось пластикові миски хоч і відносно дешевші, але в цілому поступаються іншим видам. По-перше, запах. Навіть нові миски дуже часто пахнуть пластмасою. А ще вбирають запахи їжі. Також пластик, особливо дешевий, відносно швидко зношується і в подряпини, які з'являються на стінках та дні миски, починає забиватися їжа, яку досить складно вимити. Таке середовище просто ідеальне для розмноження бактерій. Плюс такі миски дуже легкі та можуть перевертатися або крутитися по підлозі. Загалом, як на мене, такий варіант хороший лише як дорожній. Або якщо це прям якийсь дуже крутий, якісний пластик. І ще трохи про види мисок. За потреби ви можете підібрати миски спеціального призначення. Зараз їх вже не так складно знайти. Це можуть бути автоматичні годівнички чи поїлки, якими зручно користуватися, коли вас довго немає вдома. Або це можуть бути миски-лабіринти, призначені для сповільнення процесу їди. Посилання на різні види мисок я лишу в описі до цього відео. І наостанок кілька порад. Не беріть здвоєні миски, тому що їжа може потрапляти у воду та псувати її. Під миски підкладайте спеціальний килимок. Деякі тварини люблять діставати їжу з мисок і їсти на підлозі. Килимок убереже вашу підлогу від забруднень та його легше мити. Щодня мийте миски, бажано після кожного годування. Друзі, сподіваюся, тепер вам буде простіше визначитись із вибором. А якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Па-па!